Таємницю темної матерії розгадали угорські фізики. Вони упіймали частку, яка має масу, але не входить до стандартної моделі будови Всесвіту. Це бозон Х-17. Саме стільки мегаелектронвольт вона важить. Коли більшість фізиків шукали її на дорогих прискорювачах, малобюджетні угорські учені стріляли з простої електронної гармати по різним атомам. Сюрприз підготував ізотоп берилію. Від прямого влучання його атом вивільнив саме цей невловимий бозон. Якщо бути цілком відвертим, то його ознаки. Днями вчені повторили експеримент з ізотопом гелію, і знову вдача. Тепер дослідники переконані, що саме ця частка складає темну матерію, а ця невідома речовина складає 80% Всесвіту. Донині вчені знали про неї лише те, що вона має масу і впливає на гравітацію і рух галактик. В НАСА випробували новий місячний ровер. Апарат відправиться на наш супутник збирати сніг і лід. Очевидно, що цієї зими таким машинам на Землі нема чого робити. А от на місяці ровер «Вайпер» буде видобувати H2O з кратерів на Південному полюсі. Це розвідувальна місія. Апарат має підтвердити дані про запаси води на поверхні та в ґрунті супутника. Для цього доведеться бурити пробні свердловини та аналізувати взяті проби. Але завдання цього місяця ходу не стільки наукове, скільки практичне, адже НАСА обирає місце, де розмістити колонію. Там обов'язково має бути багато вологи. Вода знадобиться колоністам не лише для пиття. У перспективі з неї на місяці зможуть видобувати кисень для дихання та водень для отримання енергії. Людство виправляє свої помилки. Біологи Італії штучно створили вже третій ембріон північного білого носорога. Цей вид винищили браконьєри. Їх не зупинив навіть страх до вічного ув'язнення, офіційного покарання за вбивство тварини цього виду. Нині на землі лишилося лише дві самиці. Останній самець помер 2 роки тому. Однак вчені встигли взяти у нього сперму. А тепер пустили її в діло та штучно запліднили яйцеклітину. Поки всі три ембріони існують у замороженому вигляді. Підсаджувати їх старим самицям свого виду безперспективно, тому шукають сурогатну матір. Неї, напевно, стане найближча родичка цієї тварини – південна біла носорогиня. Якщо все вдасться, за 18 місяців з'являться дитинчата. Вид північного білого носорогу буде врятовано. До речі, білим цей вид називають помилково через співзвучність з бурським словом «широкомордий».